Українські легкоатлети виконують олімпійські нормативи ледь не щодня. Черговою представницею королеви спорту, яка зробила вагому заявку на участь у виграх у Ріо-де-Жанейро, стала Руслана Цихоцька. Її виступ був головною подією командного чемпіонату Києва на стадіоні «Піонер». У потрійному стрибку Руслана двічі перестрибувала норматив на Ріо, який складає 14 метрів 15 сантиметрів. У третій спробі вона показала результат 14-18, а у заключній шостій – 14 метрів 37 сантиметрів, які і принесли їй перемогу. Наразі це є шостим результатом сезону у світі. В 2012 году у меня не сложилось с Олимпийскими играми, хоть у меня был норматив А, 4 раза выполняла. Ну, там получилось по обстоятельству, то есть готовность у меня была очень хорошая. А потом как-то меня вниз, я спустилась, и очень тяжело снова форму набрать. И, конечно, для меня очень важно было участие, но, и, конечно, очень хочется и попросить за медаль, почему бы нет.